Я, Юськова Тетяна Леонідівна, присягаю українському народу при здійсненні своїх повноважень у Центральній виборчій комісії додержуватися Конституції України та законів України, позапартійної позиції, бути чесним, об'єктивним та неупередженим у вирішенні питань, що належать до повноважень комісії, забезпечувати реалізацію і захист виборчих прав громадян України та права на участь у референдумі. Присягу засвідчую особистим підписом. Шановні колеги, давайте привітаємо членів Центральної виборчої комісії